І як і щоп'ятницю підсумовуємо ключові події тижня. Мене звуть Марія Матюнькіна, а у випуску зібрали наступне. Кіровоградщина допомагає затопленому півдню. В області інспектують укриття. А зооволонтери Кропивницького везуть сюди тварин з Херсонщини. Про це й не тільки розкажемо за мить. Кіровоградщина готова включитися у відновлювальні процеси Херсонської області. Про це під час брифінгу повідомив Андрій Райкович, начальник військової адміністрації. Нині на півдні вже працюють підрозділи ДСНС, евакуюють людей, зайняті в розмінуванні. Допомагають у забезпеченні питною водою. Натомість в Гайворонському районі готові прийняти понад 5 тисяч евакуйованих жителів Херсонщини. Щойно рівень води спаде, в південний регіон відправлять електриків та чималу кількість комунальної техніки. Резервуємо чи то техніку, чи то в разі потреби зараз автомобілі для транспортування, перевезення води. Це і спеціалізовані машини для промивки каналізаційних мереж, це і спеціалізовані машини для збору і вивоза мусора, це і машини, які будуть відмивати від мулових забруднень і дорожню частину, і підвальні частини будинків, і всі там площі, території, які необхідно буде обслуговувати. Тварин з Херсонської області евакуюють зоозахисники з Кропивницького. Наразі у Херсон поїхали вже вдруге. Після того, як привезли евакуйованих тварин з першої поїздки. Таким чином, в реабілітаційному центрі для тварин БІМ з'явились нові мешканці. Втім, для чотирилапих з півдня необхідно збудувати додаткові вольєри. Їх вартість перевищує 80 тисяч гривень. Потребують волонтери коштів і на пальне. Тож небайдужих просять долучитися до збору. Реквізити ви бачите на екрані. Ще плануємо забрати котів, але чекаємо, щоб їх привезли з затопленим частин. Бо з котами складніше. Коти порозбігалися по домам, позалазили на дахи і їх важко збирати. Але зараз дуже потрібно зібрати кошти, щоб побудувати ці вольєри. Щоб собак можна було комфортно розмістити, бо собаки всі стресовані. Більшість з них контужені і треба їм адаптацію проходити дуже довго. За дорученням прем'єр-міністра України та завдання міністра МВС і голови служби, головним управлінням ДСНС України у Кіровоградській області цілодобово проводяться обстеження укриттів Кіровоградщини. Станом на 3 червня цього року на Кіровоградщині здійснено комісійне обстеження 269 об'єктів фонду захисних споруд, у яких забезпечено безперешкодний доступ для укриттів населення. Наразі в області створено і працюють 43 робочі групи, до яких входять органи місцевої влади та самоврядування, працівники ДСНС та Національної поліції. Роботи комісійних обстежень укриттів продовжуються. Паралельно інспектуванню подбають про інформування громадян щодо місць їх розташування. Відповідно до доручення президента України, Міністерства внутрішніх справ України в Україні, починаючи з п'ятниці минулого тижня і протягом всіх вихідних, тривають оперативні перевірки стану готовності до прийому і виконання завдань за призначенням захисних споруд цивільного захисту. Ці перевірки, вони носять такий характер раптовий. Всього на обліку в області у нас на даний момент перебуває 2378 укриттів. Це і захисні споруди, і найпростіші укриття. Тобто фонд захисних споруд становить 2378 споруд. Цього тижня своє професійне свято відзначали журналісти. Про газету, яка понад 30 років розповідає олександрійцям новини не тільки і жодного разу не брала паузи у випусках, розповість Євгенія Ніколаєва. 1 червня вийшов 1594 випуск газети «Олександрійський тиждень». Це друковане видання вже понад 30 років продовжує тримати лідерство в інформаційному просторі Олександрійщини. Чим же ж сьогодні живе газета у нашому репортажі? Олександрійка Ольга Суха щотижня приходить до редакції «Олександрійського тижня» за черговим номером. Жінка – постійна передплатниця газети. Виписую дуже давно газету. Для мене їхня газета – це ковток повітря. Я без неї жити не можу. Щоб дома не було, приношу газету, поки я її не перечитаю від початку до кінця, в мене нічого
на руки не йде. Нічого не роблю, поки не перечитаю все. Зараз газета має 1000 постійних передплатників і тираж 5000 примірників. Заснований у 1992 році Олександрійський тиждень став першим комерційним виданням Олександрії. Її засновник Сергій Кривунь очолював колектив понад чверть століття. У 2020 році керівник пішов з життя, а його справу продовжила дружина Тетяна. Редакторка згадує найкращі часи, що припали на 90-ті і нульові роки. Наш реальний тираж тоді був 20 тисяч примірників. У нас було більш 20 розповсюджувателів наших газет. Штат тоді був, у нас було 5 журналістів. А всього було 18 чоловік. Тривалий час видання мало 20 сторінок. Зараз їх 8. Робили навіть свій телевізійний продукт і транслювали на місцевому телебаченні. Зараз редакції не найкращі часи. Втім, газета за 31 рік існування не пропустила жодного випуску, незважаючи на локдауни і війну. Наразі в колективі працює 5 осіб. Журналіст Ігор Широкун саме в цій редакції розпочав свою журналістську кар'єру. Зараз пише для столичних видань. Втім, залишається дописувачем тижня. Такої газети, як «Тиждень», я в Україні не бачив. Щоб в ній було там 3-4 цих шпальти власних журналістських матеріалів, а потім ще 3-4-5 шпальти оголошені реклами, ті, які годують цю газету. Тобто це справді була незалежна газета, її годувала сама її рекламна діяльність. У штаті газети зберегли таку посаду, як коректор. За чистотою мови у виданні слідкує Валентина Борушик. Всі засоби масової інформації повинні дуже уважно дбати про мову. Хто пише, хто говорить, тому що це дуже потрібно саме в наш час. Вважаю, що газета наша відповідає нормам всім. Я вже знайома із останніми новинами в мові, з правописом, з усім. Не дивлячись на потужну конкуренцію з боку інтернет-видань та соцмереж, Олександрійський тиждень має свою сталу аудиторію. Скільки повмирало паперових газет, це я не знаю. Це по всій країні, мабуть, тисячі. От. Тиждень тримається. Знов таки, завдяки своїй рекламній діяльності, завдяки читачам і завдяки журналістським матеріалам. В газеті не випадкові люди. Все, що там написано, це писали люди, які цьому спеціально навчені, які за це відповідають, які ставлять так чи інакше своє прізвище там, і до якого може прийти, вибачте, дядька з погонами і сказати, ти написав брехню, ходімо до суду. Інтернет цього дуже нечасто таке буває. Підтримка читачів надихає, а відданість колективу зобов'язує тримати планку, зазначає Тетяна Кривунь. І вітає всіх колег-журналістів зі святом. І бажаю вам, щоб ваша інформація завжди була найсвіжішою, найцікавішою, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, невичерпної енергії для втілення творчих планів, задумок і сміливих проєктів. Нехай вас супроводжує удача і творче натхнення. Все буде Україна. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. З приходом тепла на вулицях Кропивницького традиційно побільшало самокатів та велосипедів. Цей транспорт стає все популярнішим як екологічна альтернатива. Через перебої з пальним на початку війни та через його високу вартість людей, які обирають велосипед чи самокат замість автівки, більше. Чимало з них обирають двоколісний просто заради задоволення. А от чи комфортне і безпечне пересування містом на такому транспорті, я з'ясувала особисто. Питання пересування містом на колесах розглядали й велолюбителі Кропивницького ще у 2020 році. Хотіли у рамках громадського бюджету прокласти 12-кілометрову велосипедну доріжку. На той момент вартість її складала понад 1,5 мільйон гривень. Проєкт приміг, втім міська рада його не профінансувала. Відповідно, питання безбар'єрності залишається відкритим. Наше місто одне з найнезручніших для пересування на велосипеді. Окрім того, що немає велодоріжок в місті, ще й дуже погана ситуація з дорожнім покриттям для автомобілів. От, принаймні, знову ж таки, від центру і туди, по Поважадова, на машині складно пересуватися, вже не говорячи про велосипеди. Тому у нас інфраструктура не сприяє розвитку велоруху в нашому місті.
Нещодавно у нашому місті з'явився прокат самокатів. Керувати ним необхідно через спеціальний додаток. Користуються двоколісними переважно молодь. До самокатів Кропивницький готовий, говорить власник компанії прокату Олександр Кириченко. Помітили таку тенденцію, що в Кропивницькому не розвинута абсолютно ця сфера, але інфраструктура, в принципі, дозволяє її там розвивати. Бачимо багато позитиву в попиті, людям все подобається. Більше того, так як в вашому місті це є новинкою, то місцеві самі репостять нашу діяльність, знімають там круті відео, огляди і завантажують їх в соціальні мережі. У нашому місті є дві велодоріжки – на Полтавській та Жадова. Велосипедисти констатують – цього замало. Кропивничанин Максим Балик вже 2 роки їздить на ровері. Обрав його як корисну та економну альтернативу авто. Від катання містом чоловік теж не в захваті. Користуватися любим транспортом, будь це велосипед, самокат чи навіть мама, яка буде їхати з коляскою, фактично неможливо через те, що завищені бордюри або ще щось, і постійно потрібно сходити, спішуватись, переходити дорогу або конкурувати з пішоходами, чи так само конкурувати з машинами під час свого руху. Тобто такого, щоб ти був постійно сам як велосипедист, або як мінімум трошки більш убезпечений. Такого напрямку, напевно, і немає. Небезпека на дорогах дійсно є. Це підтверджує патрульна поліція. За інформацією, у 2022 році на дорогах Кіровоградщини зареєстровано 32 ДТП за участі велосипедистів, у яких 20 отримали травми, а 6 загинули. Взірцем велокультури є країни Західної Європи та Сполучені Штати. Відокремлені велодоріжки, міські велосипедні парковки та велобульвари. Нам залишається брати приклад та сподіватися, що після перемоги ця ланка обов'язково розвиватиметься. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. А от мій колега Олексій Меркулов досліджував Кропивницький на предмет наявності громадських вбиралень. Це важливий елемент інфраструктури міста у будь-яку пору для людей різної статі та віку. Що вдалося з'ясувати? Дивіться далі. В Україні ще 3 роки тому обирали найкращі громадські туалети. У столиці провели конкурс на громадську вбиральну взірець. Звання найкращих дали одразу кільком установам із туалетами. Серед них – театр, парк, ресторан і навіть КМДА. Яка ситуація у Кропивницькому, чи є з чого обирати та в якому вони стані – дізнаємось далі. І вон туди в угол, і вон ця вся стінка, і от сюди. 79-річна Валентина, мешканка будинку по вулиці Євгена Тельнова, 11. Жінка вкрай обурена тим, що майже під її вікнами люди справляють природні потреби. Чоловіки, жінки та навіть діти не знаходять туалетів поруч, тож справляються у закутку будинку. Коли відкриєш вікно, так залітають зелені от такі здорові мухи. Ставлять машини. Цілий день катаються, приїхав, надобності треба виконати. І вони прямо мочаться, все під забором. Йде жінка з дитином, дитинок захотів в туалет, а туалету ж нет. Встали от під тим деревом, воно було, зараз обрізали немножко, а то воно було до самого полу. От вони туди заходять, собак заводять. Ну, в общем, всі нечистоти, всі у нас. Фактично, у центрі міста є одна безплатна громадська вбиральня – у Ковалівському парку. На фасаді графіті – облуплені стіни. Зайшовши всередину, бачимо 2 входи – для жінок та чоловіків. Тут давно робили ремонт, але справити потребу тут все ж таки неогидно. У дендропарку, наприклад, туалет з усіма вигодами, але за вхід беруть 10 гривень. Скільки коштує у вас збирання? 10. Якщо ж вам припекло просто неба, не раджу справляти потребу у хащах. Слід пам'ятати, така природна діяльність тлумачиться як дрібне хуліганство і розглядається як адміністративне правопорушення. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, справляння природних потреб на призначеному для цього громадському місці може визначатися як дрібне хуліганство, відповідальність за яке передбачена статтею 173.
Скоєння зазначеного правопорушення тягне за собою накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. А от чи вистачає вбиралень містянам Кропивницького, та чи знають, де вони знаходяться, ми дізнавалися просто неба. Доброго дня, ні, не знаю. Не знаєте, да? Реально не знаю. І безкоштовно, а якщо от пропече, куди будете йти? Додому. В кафе. Не вистачає вказівок, де вони знаходяться. Не вистачає інформації навіть в тих же соцмережах, Інстаграм, там, де знаходиться більшість молоді. Та взагалі нормальні вбиральні. Ну, як сказати, ну, в депоті зараз нова вбиральня, геть, ну, комфортно, геть добре. Платні в дендропарсі я теж не ходжу, а на, ну, в центрі, біля скверику, то там, ну, мені не дуже подобається. Чесно кажучи, ні. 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 Знати, володіти. Ну, якщо в депоті. Да. Безкоштовно. Да. Взагалі, як опишете ситуацію, от, можливо, були такі культури. Випадки, що допекло і куди ви йшли? Та ні, не було такого. Терпіли і додому йшли. У великих закладах торгівлі знайти вбиральню можна безпроблемно. Безплатний доступ до туалетів, кафе та ресторанів можливий за згоди їх власників, бо це заклади приватної власності. А от щоб не відставати від столиці, треба ініціювати загальну доступність вбиралень, кафе і ресторанів, ухваливши відповідний місцевий акт. Район великий, всього багато. Магазини, що тут тільки нету, а цього туалету нету. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN. Наостанок повідомлення для наших телеглядачів. В період з 13 по 16 червня з технічних причин буде відсутнє мовлення цифрового телебачення та деяких радіоканалів на території нашої області. Відтак, подивитись наші матеріали ви зможете у цей час на YouTube-каналі, Facebook-сторінці та сайті CBN. Бажаю спокійних вихідних та хороших новин.